Англійська – офіційна мова кожної четвертої країни світу. Мова спілкування найвпливовіших світових організацій – Євросоюз, НАТО. Україна нині прокладає шлях до цих організацій і не лише на полі бою, а відтак має подолати й мовний бар'єр, зокрема для комунікації з іноземними партнерами. Це мова глобального бізнесу, глобальної науки та глобального спілкування. Україна майбутнього. Україна перемоги потребує поширення англійської мови, щоб українські інтереси поширились світом і наші люди здобували наші глобальні можливості для себе і для України. Я вніс у Верховну Раду України відповідну законодавчу ініціативу щодо англійської мови в Україні. Підвищення конкурентноспроможності, інвестиційна і туристична привабливість країни – це те, що дасть українцям активне впровадження англійської, йдеться у законопроєкті. Мову активно вивчатимуть уже з дитячого садка, чутимуть у транспорті, медзакладах і кінотеатрах. Англомовні фільми пропонують демонструвати мовою оригіналу з українськими субтитрами. Англійська мова стане обов'язковою для низки категорій держслужбовців, тих, хто обіймає керівні посади, голів і заступників місцевих державних адміністрацій, деяких військовослужбовців, поліцейських, прокурорів, податківців і митників. Усі вони повинні будуть підтвердити свій рівень знань на спеціальному екзамені. Держслужбовці будуть зобов'язані володіти англійською мовою на рівні десь B2. І це добре. Більший лексичний запас рівня B2 дозволяє вже не на повсякденному рівні спілкуватися, а спілкуватися на більш високому рівні. Тому, до речі, те, що це саме B2, я підтримую, тому що більш низький рівень не дасть можливості використовувати англійську мову саме для спілкування з інвесторами, донорами, іноземними тощо, що дуже важливо для громад, в тому числі, які в нас автономні. Любов Залюбовська наголошує, в середньому людині потрібно 120-150 годин навчання, аби опанувати рівень англійської B2. Щоправда, як саме посадовець підтягуватиме свої знання, вирішуватиме він сам. Вочевидь, держава не має і не буде брати на себе обов'язку навчати англійської мови державного чиновника безкоштовно. Інше питання, що приймати екзамени буде організовувати це Міністерство освіти України. Якщо державний службовець або особа, яка претендує на посаду державного службовця, хочуть займати певну посаду, вони будуть здавати іспит у встановленому порядку, і цей іспит буде для такої особи безкоштовним. Законопроект про застосування англійської мови в Україні зараз на розгляді профільного комітету парламенту. Та навіть після прийняття закону в українців буде час підтягнути свою англійську. Всі норми документа почнуть діяти лише через 2 роки після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Ніна Коломієць, Максим Чебрін, Василь Дендін. Подробиці телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».